Шановні країночужани, шановні небайдужі люди, долі нашого міста. В свій час ми збирались тут, боролись за незалежність України. Мріяли. Колись і я мріяв. В 75-му році, коли навчався з арабами. Вони в 71-му році доїхали до затоки, до океану, але навчались з нами, зі мною на одному факультеті. Бідні, в коричневих штанах, сорочечки біленькі, як коли чорненькі, завжди замерзші. По 80-й рік. Багато предметів не розуміли. На черталку то взагалі не розуміли в них поняття X, Y, Z відсутнє. В 80-му році ми роз'їхались. Я як інженер мріяв створювати одне з найкращих в світі, щоб були автомобілі, щоб була цивілізована країна. І ми, автозаводці, боролись за кріпку сильну державу. Пройшло 23 роки. І от потрапив я в Абу-Дабі, військова виставка Арабські Емірати. В 71-му році ці араби, щоб не хворіти, дітей купали верблюжі мочі. Один пісок, більше нема нічого. На території нафти немає. І от я потрапив на виставку. Пройшло 20 років і шукаю, де ж той Салік, де ж той Саїд. Кожна полоса, 6 полос дороги. В деяких містах тротуарів немає. Всі на автомобілях. Toyota Camry таксі. Саме невелика будівля, 51 поверх. Будівлі по 285 поверхів, мають по 250 ліфтів. Швидкість ліфта 60 секунд. Фонтани по 100 метрів. Саме сучасна військова техніка світу. 1 мільйон корінного населення стало замість 100 тисяч. Безкоштовні школи для бодуїнів, безкоштовні лікарні, селище, як у нас царське село, у кожного бодуїна, соціал. Діти, які не народилися, вже мільйонери. Внуки, які не народилися, вже мільйонери. На народжену дитину кожен емір відкладає не долари, а нафтодолари. Видобули, положили на народжену дитину. Вона ще не народилася, вже відсотки, проценти банків є. Внуки в них мільйонери. Стояв і думав, пройшло 20 років, разом учились. Вони без будинків були, подорожували по піску. За рахунок чого? За рахунок нафти, що нам кажуть. Всього 7-11% нафта, яка в океані. Сьогодні там президент. Нехай дивиться, що відбулося з нами. А що ж відбулося з нами, крім чужанами? Поки Салік і Саїд будували там. І поки я шукав їхні очі, де ми вчились, я вчився краще, ніж вони. Вони збудували як Україну. Ні одне дерево не росте, але скрізь зелено. Води немає прісної, але ні вдень, ні вночі завжди вода, яка береться з океану. І гаряча, і холодна, з крана тече. Саме сучасні будівлі, саме сучасні дороги, саме сучасна технологія, саме сучасні лікарні. А що в нас? Железнодорожна лікарня майже не працює. Військовий госпіталь уже скільки років не працює, обіцяли. Мебельний комбінат не працює, союзного значення. Комунальне господарство десь 45-го року. Немає. Зелене господарство, теплиці, де люди працювали, немає. Будинок юний натураліст. Для діток школа, немає. Взуттєва фабрика стоїть. Лікер гринчани викупили для того, щоб він стояв. Пивзавод. Скільки років чехи будували? Фактично немає. Нафтоперегонний завод. Нафтопереробний чи нафтоперегонний, як раніше ми говорили. На 30% від сили працює. Автозавод КРАС, коли підрахували, 5%, не 10. Ці 2000 КРАСів, що випускають, колись випущених 30 тисяч на рік.
але немає і цеху народного вжитку, і такого потужного підсобного господарства, і де випускали м'ясні вироби, і хлібопекарні, які були, і яка поліклініка Кразовська була, це все було. Близько 100 промислових підприємств не стало за ці роки, а особливо за останні 2-3 роки. 2-3 роки – це роки тієї команди, яка тільки своє любе підприємство, щоб воно залипало. В контролюючих органах міста Кременчука вже зрозуміли, що на нафті заробити не можна, на кразах заробити не можна, можна на чому заробити? На тому, що хтось комусь винен. Бабуся взяла кредит, заберемо у бабусі квартиру. Надали підприємству якийсь кредит, обов'язково потрібно зробити, щоб підприємство його не віддало. Щоб розбараховувати підприємство. І це політика. Ця політика стала аксіомою депутатства. Депутатство перетворилося. Не слуг народу, що йшли завжди люди, які прислухались до людей. А це дуже великий бізнес, надто великий бізнес. Тут не потрібно конструювати, тут не потрібно думати, як збудувати міст через Дніпро. Тут не потрібно думати, як збудувати на 280 поверхів будинок. Тут не потрібно думати, як араби збудували, як побудувати метро без машиніста. Тут не потрібно думати, як дерева, щоб красиво росли. Махаючи фіолетовим віником, створюючи ілюзію, грабуючи підприємства, і майже на кожному підприємстві уповноважені від податкової, уповноважені від прокуратури. І коли чуєш телебачення, слухаєш телебачення, коли прем'єр говорить, не втручатися в діяльність підприємств, дати підприємствам поповнювати бюджет, коли чуєш пшонку, не втручатися нікуди, втручання йде. Якщо не буде промисловість працювати, не буде коштів, не будуть і школи. Араби наскільки придали значення навчанню, побудували, присилали. І колишній Радянський Союз, щоб тільки вчитися і щоб тільки знання. Ще декілька років тому багато було незаповнених дитячих садків, я бачу, дитячих садків. Але на сьогоднішній день, подивіться, як важко багатьом батькам влаштувати дитину в дитячий садик. Ця хвиля через декілька років піде в місто. І не повинні школи бути на 50 дітей, чи може повинні? Чи може буде знання, коли в класі буде 50 дітей? 100, 200. Їм яка різниця, що дитина не набере знань? А може 20-25 максимум? Не більше. Щоб дитина могла приймати знання, учитися, будувати сучасну країну, а не тільки валяти. Щоб була в нас не люстрація, а фільтрація. Щоб в свій будинок могли зайти саме грамотні, саме справедливі, саме чисті, саме розумні діти. А не ті хапуги, які тільки прийшли сюди за рахунок депутатства, щоб тільки розкладати місце. Тому як керівник підприємства підтримую батьків, підтримую те рішення, що не можна забирати школи, що не можна руйнувати знання, що потрібно відбивати руки тим, хто зазіхає, то сьогодні на інститут, то сьогодні на школу, то на дитячий сад, то на робоче підприємство, яке працює. Потрібно покінчити з дерибанщиками. Тому я вас закликаю боротися і кінець дерибанщикам, кінець фані. А на цьому місці я пропоную, якщо ми вивезли тут прапор, отут зібратися і поставити пам'ятник Остапу Бендеру і Кісі 22-го року зразка і 1922 року зразка і 2012 року зразка. В чомусь схожість є велика.